Триденний кінофестиваль в Рахові знайомив місцевого глядача з провідними українськими мультфільмами та кінострічками «Микита Кожум'яка», «Будинок слово», «Червоний межа», «Гніздо горлиці» та іншими. В якості спеціальної гості на захід була запрошена Рима Зюбіна, головна героїня фільму «Сенсації» одеського кінофестивалю «Гніздо горлиці». Стрічка про трудову міграцію зачепила набагато більше проблем, ніж просто виїзд за кордон. Кожен знаходить якусь свою тему. От в Лівані мені сказали, що це тема нескореності людини, яка навіть при надскладних обставинах все одно повертається додому, як би важко там не було. Хтось говорить, що це тема повернення, і це не обов'язково заробітків. Чи можемо ми колись повернути свою домівку? Це тема кризи середнього віку, це тема сильної жінки, це тема проблеми виховання чоловіка в нашій країні. Це тема втрати своєї родини. За роль Дарини Рима Зюбіна за версією Української кіноакадемії у 2017 році була визнана найкращою акторкою. Роботу актриси як видатну особливо відзначило журі 65-го міжнародного кінофестивалю «Мангейм Гайдельберг», Німеччина. Я би говорила про те, що дійсно йде народження нового кіно. Я більше сподіваюся на молоду режисуру, на те, що їх погляд на світ буде талановитим і цікавим. Документальне кіно, на мій погляд, все одно попереду всіх наших жанрових фільмів. В художньому кіно я не можу сказати, що ми маємо такий величезний прорив. Навіть судячи от з останньої дзиги, я була в кіноакадеміках, і я дивилась сумлінно і чесно все. Я би побажала все ж таки нашому кіно не самостверджуватися за рахунок якихось ексклюзивних історій, а розповідати історію маленької людини. Проте це не останній фільм за участі Рими Зюбіної, який так запам'ятався глядачам. Кінострічка «Межа», в якій знялася акторка, яку також демонстрували рахівчанам, вже має кілька відзнак. Це також дає змогу говорити про відродження, а можливо навіть народження українського кіно. Кінофестиваль це відбувається завдяки ініціативі Рахівської міської ради і підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Кіно в Рахові люблять, кіно в Рахові пам'ятають, як воно було раніше. Рахів заскучив за великим кіно. Всі охочі могли поспілкуватися з акторкою після перегляду фільму, а бажаючих було чимало, адже кіно у Рахові демонструють нечасто. У місті немає кінотеатру і подібні ініціативи тут дуже очікувані. До речі, захід відбувся не в останню чергу завдяки Оксані Костен, дівчині родом з Рахова, яка навчалася в Києві на організатора кіновиробництва і, власне, запропонувала ідею проведення кінофестивалю у рідному місті. У нас є така громадська організація «СУК» – «Сучасне українське кіно». Ми знімаємо кіно, але ми хочемо його популяризувати, доносити до глядачів, намагатися окультурувати населення, тому що в нас дійсно є багато талановитих людей і їх треба знати в лице. В рамках фестивалю проходила творча зустріч з режисерами анімації. Діти віком від 7 до 15 років мали змогу взяти участь у триденному практичному курсі та створити разом з командою відомих аніматорів відеоанімацію. Тут присутні могли дізнатися і про найважливіші вимоги до мультиплікаційної справи. Ми знаємо цю прекрасну формулу: 90% роботи, 10% таланту. Тут так само це все працює. Головне те, що якщо ви дуже хочете цього, у вас все вийде. Долучилися на кінофестивалі і до акції на підтримку незаконно ув'язненого в Росії кінорежисера Олега Сенцова. Напис хештег «Фрі Сенцов» прикрашав і сукню Рима Зюбіної. Лише через те, що він нібито мав наміри зруйнувати пам'ятник Леніну, він не знищив домівки чи, не дай Боже, якогось людського життя, не позбавив якоїсь людини життя. Це абсурдне звинувачення. Але я знаю, що Путін таким чином показав не лише Україні, а показав так само своїм митцям і кінематографістам, що тут буде життя за моїми правилами. Ви будете знімати, що я скажу, будете говорити тією кіномовою, якою я буду вам диктувати. А завершувала кінофестиваль психологічна драма «Стрімголов». Загалом за три фестивальні дні рахівчани переглянули не менше 10 українських фільмів, від яких залишилися в захваті. Треба для Рахова щось такого нового, бо у нас як такого дуже мало проходить такі, якби, заходи. І
чим побільше таких дуже класні фільми. Мені сподобалося дуже фільм «Весь», в ньому розкривається дуже багато життєвих ситуацій. Головні актори дуже класно відіграють їх, багато емоцій у фільмі, це дуже подобається. Організатори пообіцяли, що кінофестиваль в Рахові пройшов не востаннє, тож варто сподіватися, що наступного року українські кінематографісти презентують глядачам не менше якісних фільмів.